Чимало роботи з'явилося останнім часом і у політологів та соціологів у зв'язку із наближенням виборів до Верховної Ради. Адже сьогодні лише кожен п'ятий українець вважає, що майбутні парламентські вибори в Україні будуть вільними та чесними. Так стверджують соціологи, однак експерти запевняють, що цього року влада як ніколи зацікавлена, аби кампанія пройшла законно, оскільки це стане перевіркою на демократичність. Натомість у Комітеті виборців України попереджають про можливі підкупи виборців. Особливо від мажоритарників думки сторін збирали наші кореспонденти. За кілька тижнів до старту парламентської виборчої кампанії дух боротьби вже витає у повітрі. Експерти запевняють, цьогорічне волевиявлення стане справжньою перевіркою для України на демократичність. Про це неодноразово заявляли єврочиновники. Тому владі буде невигідно ні підтасувати голоси, ні вішати фіранки на вікна передвиборчої гонки. Однак підкласти свиню можуть мажоритарники. Коли людина потратила мільйони на вибори, коли людина вклала гроші, а бачить, що результату немає, що вона може, в принципі, позбутися цих мільйонів, не отримати бажаний результат, то її дії прогнозувати доволі важко. В арсеналі фальсифікаторів у нинішній гонці поменшає традиційних маневрів – відмова в реєстрації та зняття з виборів. Натомість залишається інший не менш відомий підкуп. При цьому йдеться передусім не про масову роздачу гречки людям, вважають фахівці. Її виборці з'їдають і про кандидатів забувають, а про те, що робить гаманець товстішим. Більш небезпечним буде безпосередньо грошовий підкуп виборців, який буде за кілька тижнів або навіть за кілька днів перед виборами, який є більш серйозним з точки зору впливу на волевиявлення. Але з точки зору там закону і навіть того самого кримінального кодексу, це такий підкуп є кримінальним злочином. У чесність виборчої гонки не вірять і люди, кажуть соціологи. Мовляв, виборці ставлять під сумнів результати будь-якого народного голосування з час помаранчевої революції. Відтоді вотом недовіри майже непохитний. Тільки кожен п'ятий українець говорить, що вибори, майбутні вибори парламентські в Україні будуть вільними і чесними. Тільки кожен п'ятий. При цьому це є 60% прихильників партії регіонів, партії влади, і лише 10% – це прихильники об'єднаної опозиції. Тобто звинувачення у фальсифікації, зрештою, завжди лягає на владу. Силовики ж кажуть, робитимуть усе, аби гонка пройшла законно. Ще минулого місяця міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко провів нараду, де був розроблений спеціальний план дій. Із серпня у міністерстві та на місцях працюватимуть оперативні штаби. Там слідкуватимуть за законністю проведення перегонів. А в день виборів усі виборчі дільниці охоронятимуться правоохоронцями. Що у нас десь більше 33 тисяч виборчих дільниць, то у нас десь фактично вдвічі на одну дільницю повинен бути два працівника. Тобто більше 60 тисяч буде працівників міліції. Ну, звісно, там у сільській місцевості будемо залучати і членів громадських формувань з охорони громадського порядку, і помічників дільничних інспекторів міліції громадських. Захищати вибори від фальсифікацій будуть не лише внутрішні сили, а й зовнішні. За кампанією слідкуватимуть понад 3 тисячі міжнародних спостерігачів. Це в кілька разів більше, ніж було на президентських у Росії цього року.